Усім привіт! Мене звати Тетяна, і я рада вітати всіх на своєму каналі. Невеликими кроками, але мій канал все ж таки розвивається, додаються нові друзі, додаються нові підписники. Тому я сьогодні хочу з вами трошки з усіма ближче познайомитися і вирішила для вас записати це відео, відео знайомства зі мною, тому що інформації особисто про мене на каналі дуже мало. Ми додавали свої відео з відпочинку, з наших розваг, як ми кулінаримо, але особисто про мене там дуже мало інформації, тому я вирішила сьогодні для вас записати це відео, відео знайомство, щоб ви ближче дізналися трошки про мене, про моє дитинство, про мої шкільні роки, де я навчалася, де працювала, чи працюю зараз. І про це все я хочу з вами сьогодні поговорити, щоб ви трошки більше мали інформації. І на каналі, мені здається, буде більш цікавіше, коли ми будемо з вами знайомі ближче, коли в нас будуть спільні інтереси, коли в нас будуть, можливо, спільні знайомі, тому що місто, де я проживаю, досить невеличке, і, в принципі, багато людей один одного знають, товаришують. Тому, мені здається, ця інформація буде дуже всім цікава. Ну що ж, давайте тоді з вами ближче познайомимося. Як же я і казала, мене звати Тетяна. Я народилася 2 жовтня 1980 року, тобто на даний момент мені 40 років. Я, напевно, як і більшість дітей, які народилися в часи СРСР, виховувалася в бабусі, тому що моїй мамі на той час не давали такої великої декретної відпустки, яку мають зараз мами. На той час тільки давали всього-навсього рік. І після того, як мені виповнився рік, мене мама відвезла до бабусі, до своєї мами в село. Це село Дідовичі Житомирської області, де пройшли мої дитячі роки. І я там була в бабусі до 6 років. Після того, як мені вже виповнилося 6 років, мама мене привезла назад в місто Корець, де я пішла в початкову школу. Після початкової школи я навчалася вже в школі номер 1, і це, напевно, були самі такі найкращі юнацькі роки, тому що клас був у нас досить великий, клас був дуже цікавий, у нас проходило багато вечорів, у нас дуже проходило багато конкурсів, ми проводили КВН, ми проводили Андріївські вечорниці, ну масу проводили різних заходів, тому навчатися в школі мені було досить цікаво, і клас у нас був, ну, дружнім. У нас не було такого, що в нас там хтось з кимсь не розмовляв, хтось з кимсь не дружив. Клас у нас був досить великим, але ж дружнім. В першій школі я закінчила 11 класів, і після закінчення школи, як і в багатьох з нас, стало питання, куди йти навчатися, яку професію обрати собі на майбутнє. У мене з дитинства була мрія, яку я хотіла втілити в життя, тому я вже знала, що я піду навчатися саме на цю професію, і я хотіла дуже попробувати попрацювати в цій професії, тому що, як то кажуть, те, що мрієш з дитинства, завжди здається таким недосяжним. Але саме головне – це в житті мати великі бажання, бути трудолюбивим, і тоді ваші всі мрії обов'язково здійсняться. Тож зараз я вам розповім про свою дитячу мрію, на кого ж я хотіла все-таки вивчитися, ким я хотіла стати в житті. Як ви бачите, позаду мене знаходиться картина. Зараз я вам покажу її трошки ближче, щоб вам було видно. Ось така картина позаду мене. На даній картині зображений наш Корецький замок, точніше руїни нашого Корецького замку. Автором цієї картини є Анатолій Васильович Шумейко. На жаль, зараз цієї людини вже немає в живих. Також немає в живих його дружини Шумейко Євгенії Митрофанівни. Царство їм небесне, хай спочивають з миром. Ця родина проживала недалеко від нас, буквально це є декілька будинків, тому моя бабуся, татова мама товаришувала з цією родиною, і я в дитинстві дуже часто бувала в них,
Анатолій Васильович не тільки малював картини, він іще працював головою колгоспу в сусідньому селі, а Євгенія Митрофанівна, я на неї просто казала Митрофанівна, працювала директором банку і також уже пізніше працювала начальником кредитного відділу. Тобто родина була дуже освічена у нашому місті, цю родину знали і поважали. Тому коли я була маленькою, мене бабуся часто брала з собою в місто, і ми разом з бабусею заходили до Митрофанівни на роботу, в банк, де вона працювала. Мені там завжди давали смачні цукерки. Пам'ятаєте, колись такі були цукерки-пірамідки, де були вони обсипані такими вафельними крихтами, були дуже смачні. Мені давали багато цукерок, у мене повні кишені були цукерок, а бабуся з Митрофанівною пили чай, про щось розмовляли. Ну і щоб мене як дитину трошечки зайняти, щоб я там не мішала їм, мені давали ручку, давали великий листок бумаги, такі А4. Вдома ж, звичайно, такої бумаги ніколи в мене не було, були звичайні зошити, а в Митрофанівної завжди була там дуже гарна біла бумага. Я любила там малювати, щось писати. І от коли ми до них приходили, я завжди розпитувала про її роботу, чим вона тут займається. Мені це все як дитині було цікаво. Я не знаю, я, напевно, ходила в клас другий, може. Ну така, ще досить мала була. І я завжди її розпитувала, чим вона займається, що це за робота. Мені було дуже цікаво, тому що в неї в кабінеті завжди було так дуже гарно. На підлозі лежав такий червоного кольору килим. Стула були, на яких вона сиділа, такі лаковані дуже і були оббиті тканиною червоною. Стояли в неї в кабінеті гарні меблі лаковані, мені там дуже-дуже подобалося. І там такий був великий операційний зал, де працювали вже працівники. Така ніби велика-велика барна стійка, а за стійкою там уже знаходилися працівники банку, де вони обслуговували клієнтів. Це було обслуговування юридичних осіб. Тобто в банку завжди кипіло своє життя. Хтось щось писав, хтось щось друкував, хтось щось читав на машинці, на такому великому калькуляторі. Мені це дуже подобалося. І я собі от в дитинстві мріяла теж навчатися десь, щоб мені так працювати, як от працюють дані працівники. І після закінчення уже школи я поступила у Рівне, у кооперативний технікум, звичайно ж, на банківську справу. Мені теж хотілося працювати в банку. Провчилася я там 2,5 роки. Закінчила я технікум у 2000 році. І 2000 роки – це були дійсно важкі часи, тому що на той час важко було знайти роботи, не було навіть банків в нашому місті. Був тільки один, єдиний, це був Ощадний банк на той час, а інших банків якби не було. І роботи десь знайти по спеціальності було дуже-дуже важко. І хто пам'ятає ті 2000-ні, от так як мої батьки, вони навіть працювавши на роботі, не отримували заробітної плати. Моя мамка 1.5 роки, проробивши все життя в лікарні, вона не отримувала заробітної плати. Уявляєте, як можна було прожити, коли 1.5 роки вам не платять взагалі ніякої зарплати. Тато мій працював у колгоспі, колгосп закрився, і він лишився без роботи. Тому навчатися десь іти далі у мене не було змоги, тому що мої батьки не могли оплатити навчання. Навчання на той час все майже було платним. І я шукала собі якийсь маленький підробіток, я й продавала морозиво, я працювала на бурякопункті, підробляла на базарі. Ну, шукала будь-який підробіток, де б можна було б заробити якусь копійку, тому що так як ти молода дівчина, і тобі хочеться щось і вдягнутися, і взутися, а батьки не мали змоги такої купляти дорогі речі, тому той час для мене був дійсно важким. У 2001 році я перший раз вийшла заміж, у 2002 році народився мій старший син Діма. Це був мій перший чоловік, з яким ми прожили досить недовго, 1.5 роки, і ми розлучилися. Після розлучення я лишилася сама з дитиною, сама виховувала сина.
були, звичайно, і нелегкі часи, коли доводилося все робити самі, все лягало на твої плечі. Але, як то кажуть, ми жінки витримаємо все, у нас міцні плечі, у нас міцний характер. Тож я все витримала на своїх плечах. Довелося, звичайно, в ті часи мені нелегко. Саме головне, що в мене в житті була ціль не стояти на місці, не лишатися на тому місці, де ти є на сьогоднішній день, а йти тільки вперед. І, напевно, ця риса характеру мені допомогла в житті і знайти далі роботу. Одного разу я в місті зустріла свою знайому, з якою колись навчалася в школі, і вона мені розповіла, що працює в Ощадному банку, і їм на тимчасове місце, поки йдуть усі у відпустки, треба працівники. В один із днів я прийшла до них в банк, пройшла там співбесіду, і мене взяли тимчасово на місце тієї людини, яка на даний момент була в відпустці. Я так у них пропрацювала десь приблизно місяців 5, але це мені дало можливість отримати велику кількість знань, отримати стаж роботи, тому що до цього я ніде не працювала по спеціальності. Ну і так я до них приходила приблизно, якщо хтось ішов у відпуск, я там деякий час працювала. Після того я стала в центр зайнятості, де в одних із днів мені подзвонили і сказали, що в нашому місті відкрився приватбанк, і він набирає працівників, тому якщо я маю бажання, мені треба підійти в дане відділення банку. Я, звичайно, була рада, тому що роботу шукала і дуже хотіла попрацювати по спеціальності. Я, звичайно, прийшла в приватбанк. Це був 2006 рік. Ну і в даному відділенні я проходила своє стажування, навчання. Звісно, мене взяли вже після цього на роботу. І в 2006 році я познайомилася із своїм другим чоловіком, тобто теперішнім чоловіком, з Андрієм. І через півроку ми одружилися. Тому 2006 рік для мене був таким дійсно дуже хорошим роком, тому що я знайшла роботу, я одружилася, і через 2 роки, в 2008 році, у мене народився мій менший син Максим, якого ви часто бачите на відео. У Приватбанку я працювала на посаді касира. І пропрацювала я там до 2012 року. І у 2012 році я розрахувалася за власним бажанням, так як мій менший син Максим дуже часто хворів, він практично не був в садочку, і не було можливості такої, щоб постійно бути біля нього. А так як дитина хворіє, ви самі розумієте, скільки це забирає сил, скільки це забирає енергії, тому мені було надзвичайно важко. І вибирати між роботою і дитиною, звичайно, що я вибрала, що я буду біля сина, тому що на той час я вже сама морально і фізично дуже виснажилася. Але була ще одна причина, чому я розрахувалася. Це те, що мені дуже важко стало працювати в зв'язку з тим, що мені боліли очі. Бо ти цілий день сидиш за комп'ютером, ти придивляєшся до кожної цифри, ти придивляєшся до кожної бумажки, щоб нічого не пропустити, тому що це велика кількість грошей, ти цілий день сидиш, ти практично не рухаєшся, із-за того у мене почав підвищуватися тиск. Звичайно, та мрія, про яку я мріяла в дитинстві, виявилася не такою вже і радісною, тому що реалії життя, вони зовсім інші, і робота, яку ти бачиш зі сторони, тобі здається, що вона дійсно така класна, дійсно така прибуткова, але насправді кожна робота вимагає уваги, кожна робота вимагає здоров'я. І коли у тебе немає ні сил, ні бажання, і ти думаєш, для чого це все, тому я вирішила, що я покину цю роботу, і я почну займатися чимось власним, почну розвиватися в іншому напрямку. І мені здається, я зробила на той час правильне рішення, тому що цією справою я займаюся по цей день. Зараз вам розповім, чим же ж я займаюся. На сьогодні я займаюся вирощуванням овочів, вирощуванням розсади.
Я маю декілька своїх тепличок невеличких. Це, як то кажуть, сезонна справа. Але насправді вона мені приносить велике задоволення. Я люблю цим займатися. Це, напевно, мені передалося від мого дідуся, маминого тата. Він все життя цим займався. Він вирощував розсаду, він вирощував дуже гарний перець, він дуже вирощував великі помідори. І те, чим займався мій дідусь, передалося і мені, тому що я в дитинстві весь час проводила в бабусі всі літні канікули. Я бачила, як дідусь цим займається, як він вирощує, я йому допомагала. І, напевно, це все передалося мені, тому я цим займаюся по цей день. І це якби хоч і сезонна така справа, але все-таки вона мені приносить задоволення, приносить заробіток, і тому сподіваюся, що в мене хватить здоров'я, наснаги, сили і цим займатися надалі. Тобто, як ви розумієте, що той життєвий шлях невеликий, який мені довелося прожити за своїх невеликих 40 років, був цікавим, був насиченим. Я сподіваюся, що відео, яке я записала сьогодні для вас, було теж цікавим, і ви дізналися більше інформації про мене. Ми з вами, як то кажуть, подружилися більше, і я для вас стала більш відкритішою. Тож сподіваюся, що дане відео для вас було теж цікавим. Я постараюся додати на головну сторінку свого каналу, щоб якомога більше людей могли дізнатися про мене, тому що це таке моє перше відео, де я розповідаю про себе. Можливо, якісь деталі я не розповіла в даному відео. Про все інше ви будете з часом дізнаватися на моєму каналі. І, напевно, так буде для всіх і цікавіше. І, звичайно, що довгі-довгі відео не хочеться записувати, тому що люди втомлюються, коли дивляться довгі відео. А так і вам, і мені буде якби легше для вас записувати коротші відео, а вам буде цікавіше дивитися. І не будемо перенагружати, як то кажуть, один одного. Я сподіваюся, що дане відео вам було цікавим. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково ставимо лайки, підтримуємо мій канал. Ну а на сьогодні я буду з вами прощатися. Дякую вам всім ще раз за перегляди. Підписуйтеся на мій канал. І всім пока! До нових зустрічей на моєму каналі!